Рухаємо далі. Покажемо вам, як працюють сапери у лісах Святогірської громади. Піротехніки розповідають, що найчастіше в такій місцевості знаходять мінопелюстки. Більше в нашому матеріалі. На. Розкладають металошукачі, одягають захист. Так, піротехніки готуються до розмінування. Сьогодні вони працюють у лісі в Святогірській громаді. Тут нещодавно була пожежа. Це другий раз. На цій ділянці працюють вчотирьох. Перевіряють вхід у ліс біля проїжджої частини. Між собою тримають дистанцію задля безпеки. Владислав Левченко, сапер з Кропивницького, розповідає про свою роботу. Йдеш з металодетектором, є сигнал щупом, наприклад, чи ножом. Під 30 градусів, під кутом прощупується обережно. Якщо на щось натикаєшся, то повідомляєш старшого офіцера, що ти щось знайшов, і він вже приймає рішення, що робити далі. Дуже багато осколків, ось в цьому лісі він дуже забруднений осколками, дуже багато сигналів від осколків. Владислав працює піротехніком майже рік. Каже, на Донеччині вдруге його ротація триватиме 45 діб. Дуже багато замінованих територій, дуже багато залишків, плюс жара в бронезахисті, то складновато. Але справляємось. В лісах на Донеччині, додає сапер, найчастіше зустрічаються міни-пелюстки. Знайти їх без металошукача складно. Голки падають, воно його притрушує, їх не видно. Є пелюстки, яких є самоліквідатор, і в який час спрацює самоліквідатор, ніхто не знає, тому вона може вибухнути в будь-який момент. Я б не сказав, що ось тут, де ми сьогодні працювали, то тут не дуже, а рядом ми працювали в лісі, то там було дуже багато ПФМок, було прям дуже всіяно ПФМками. Начальник піротехнічного відділення Андрій Дмитрієнко керує цією групою. Розповідає, на лісових пожежах першими працюють сапери. Поки воно все нагріте, це дуже небезпечно. Чому? Ну, всі розуміють, да, там вибухова речовина і може статися, ну, будь-що. Тому потрібно почекати, поки воно все, ну, хоча б, ну, охолоне трохи. Ми робимо прохід, щоб дійти до очага пожежі. Для того, щоб пожежні змогли під'їхати і її локалізувати. Доводиться також працювати з місцевим населенням, говорить Андрій. Ідуть все одно в ліс, тому що їм треба топити, там дрова ці всі потрібні. Проводили співбесіди, все. Людина, якщо не розуміє, думає, а, я пойду, в мене, ну, нічого не станеться, спиляю ту сосну. Ні. Андрій додає, піротехніки можуть працювати тільки вдень. За цей час одній групі вдається обстежити від пів гектара території. В цей день група вибухонебезпечних предметів не виявила. Владислав Уколов, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.